От, як ми можемо розгортати інфраструктуру з Terraform, для чого нам взагалі сервіс Discovery, як ми його можемо використати. Також я хочу розказати про Vault. Це фактично секюрний сторож для наших певних там key-value секретних. Знову ж таки, це є API, тобто він дозволяє нам генерувати сертифікати, мати повністю свою інфраструктуру сертифікатів з можливістю відкликання сертифікатів. От, також я розкажу про Nomad і про, якщо все буде добре, то буде невеличку демонстрацію того, як воно все працює. По-перше, хочу ще раз пройтися і розказати, які в нас є пулзи від HashiCorp. Більшість з них, напевно, зіштовхували, ну, всі, кожен з нас зіштовхувався з багато. Це, в принципі, не знаю, скільки років вже. Багато років, напевно, це їхній перший продукт був. От, він дозволяє нам створювати VM-ки, менеджити їх. От, і, в принципі, він для багато чого іншого теж міг бути використовуватися, але у нас є інші тулки. От, також є у нас відносно давня тулза цієї пакет. З допомогою нього ми можемо будувати імідж під багато різних платформ, під багато різних систем. Далі Terraform. Terraform дозволяє нам розгортати інфраструктуру, мати її збережену в коді, відстежувати її стан і, скажімо, повторювати, коли нам її вона потрібна. Vault, як я казав, це у нас є Secret Storage. От, Consul — це Service Discovery, Key-Value Storage і Nomad — це Container Orchestration. Я не знаю, чи варто проходитись по багатку, чи, в принципі, більш-менш мало би всі його знати. От. Так, пару слів, це провіжнінг може бути написаний там, починаючи від звичайних перспектів, закінчуючи чеком, папером, солтом, анкером. От, знову ж таки, підтримка VirtualBox і VMware, що дозволяє на будь-якій системі розгорнути віртуалку. Можу трошки розказати, як ми це використовуємо. Наша інфраструктура, в принципі, колись вона піднімалась на, скажімо, на девелоперських машинах. Зараз, враховуючи, що вона виросла до таких, я би сказав, трошки неймовірних меж, це, ну, хоча б 32 гігабайти, щоб запустити все разом. От. Тому ми раніше використовували для підняття всіх мікросервісів, а зараз ми це трошки переробили. У нас частина піднімається всередині. Девелопер може собі ідею запустити іменно той мікросервіс, який він девелопить, а все інше у нас через Consul і HA-Proxy прокидується на Shared Environment, який у нас є для всіх девелоперів по Amazon. По пакеру. Пакер ми теж довго думали, чи використовувати чи ні, чи робити наш імідж власний, чи не робити. Багато було аргументів для того, щоб це не робити, але був певний аргумент, для чого ми це, ну, скажімо, в кінці кінців зробили. Якщо взяти, кожен з наших мікросервісів має якийсь базовий імідж докер. І якщо взяти завантаження нова запущена нода, яка є в Nomad'і, завантаження всіх докер-іміджів займало близько 10 хвилин. Тобто, в основному це була потреба завантажити базові імиджі, відповідно, вже наступні леєри досить швидко йшли, але базові досить великі імиджі. От. Тому ми створюємо свій Golden Image. Ми це поставили в TeamCity в пайплайні, тобто, коли з'являється новий імідж амазонівський, Amazon Linux, ми беремо його, ставимо туди докер, скачуємо всі наші базові іміджі
І плюс в нас є ще така цікава пулза від Трендмікро, Deep Security Manager, який ми, в принципі, не дуже можемо поставити провіженінгом, тому що нам треба перегружати машину. Тобто він без перезагрузки не запускається. Тому ми взяли пакет, відповідно його, знову ж таки, в TeamCity запускається джоба, яка генерує наш імідж. І потім ми беремо останню версію цього імиджа, коли ми піднімаємо нову інфраструктуру. Terraform. Ми довго вирішували, що ми візьмемо для розгортання інфраструктури. Один з основних аргументів, скажімо, роботи з Terraform, це було можливість зберігати стейти і спільно працювати кільком людям. Тобто у нас зараз ми паралельно 6 чоловік розробляємо інфраструктуру, може її змінювати, причому один одному не заважати. От, це дуже позитивна річ. Знову ж таки, я вже на демо покажу, як ми будували свій репозиторій з Terraform. Ми його зробили, можливо, трошки нестандартно, можливо, навіть комусь буде цікаво. От. По консулу. Як я казав, ми почали своє знайомство з HashiCorp тулзами саме з консулом. І величезний плюс, що це не просто є сервіс Discovery, а це є фактично K-Value Storage плюс сервіс Discovery, який має вбудовані health-чеки. Тобто ми можемо знати, які в нас живі сервіси, де вони знаходяться. Він відслідковує час звернення до кожного мікросервісу. Відповідно, коли нам потрібно знайти найближчий і найменш загружений сервіс, він його повертає. Тобто ми можемо отримати самий доступний сервіс. Плюс, знову ж таки, ми це не використовуємо, але він підтримує мультидата-центри, тобто можна організовувати абсолютно різні дата-центри, їх об'єднювати між собою і діставити сервіси, які є, скажімо, різних провайдерів. Плюс, знову ж таки, консула — це в тому, що він має вбудований DNS-сервер. І всі наші сервіси, які зареєстровані, можуть дискаверитися через DNS. Це дає можливість в навіть старих legacy тулзах, які абсолютно не знайомі з якимись там дискаверином сервісів, банально прописати ім'я сервісу до там домен, який ми хочемо. По дефолту це є services.consul, і використати будь-які старі legacy тулзи для роботи навіть з мікросервісною інфраструктурою. І ще один великий плюс консула — це наявність SL-дисків security. Тобто ми можемо певним мікросервісам чи певним аплікаціям дати доступ тільки до певних ключів, які зберігаються в консулі, до певних сервісів і, скажімо, забезпечити більшу безпеку. По болту. Ми його почали впроваджувати, в принципі, перше за все із-за того, що це API, тобто можна тримати свою інфраструктуру по видачі сертифікатів, по, знову ж таки, revocation сертифікатів, тобто, якщо, скажімо, нам потрібно, ми можемо в будь-який момент відкликати виданий сертифікат. І плюс, він нас почали його використовувати як сторіч. Спочатку забули ліцензії, зараз там вже трошки більше. Тобто іменно секьюрну дату, яка не мала зберігати в консулі, і ми не хочемо, щоб будь-які навіть мікросервіси мав до неї доступ. От. Також ми змогли інтегрувати SSH брокерінг. Це дозволяє нам фактично
задавати SSH ключі, після чого, якщо нам є потреба, ми можемо його дозволити на певний час. Тобто, якщо девелопер потрібен доступ до інстансу, таке буває, то, відповідно, ми можемо на деякий час видати йому, дозволити його ключ, відповідно, він зможе зайти на інстанс і подивитися там у випадку, якщо він потрібен. Наступне, що ми плануємо використати Vault, це зробити інтеграцію з базами даних. Тобто він так само дозволяє видавати тимчасові credentials до баз даних. До баз даних, до того ж самого консула так само можна видавати тимчасові креди. Вони видаються по токену і знову ж таки, цей токен має певний час життя, він може поновлюватися. І тільки як токен став невалідний, все, що прив'язано до нього, фактично так само відкликається. Тобто в цьому є певний плюс, ми можемо в будь-який момент забрати, там, скажімо, якщо при потребі доступ чи для людини, чи для сервісу. І номер. Як я говорив, нам потрібно було запускати велику кількість мікросервісів, нам потрібно було, щоб вони були живучі. Ми не хотіли тратити час на деплоймент цих мікросервісів, займатися досить таки, скажімо, марудною справою. От. І ми вибирали, знову ж таки, між там Кубернетісом, Месосом, Номадом і здається. От. Вибрали Номад. Чому? Тому що він дуже легковісний. Тобто в порівнянні, якщо брати з Месосом, то це взагалі небо і земля. Тобто Месос — це величезна інфраструктура. Кубернетіс трошки менше, але все одно досить немаленька інфраструктура. Номад, в принципі, саме легковісний спрямок всього, що було. От, плюс дуже швидкий деплоймент нових контейнерів. На той момент, коли ми починали, там ще не було там всіх можливостей. Зараз, в принципі, мені здається, що Nomad навіть виграє по деяких моментах від Kubernetes. От, так каже. Якщо можна було б їх залишити потім часто подробніше, чому все-таки Nomad вибрав? Проскочили деякі моменти. Зараз я до цього дойду, тобто фактично по порівнянню, якщо взяти. Ну, Kubernetes, він, можливо, там потужніший, так? Тобто він все-таки має більшу базу, трошки він довше на ринку. Месос дозволяє взагалі, як на мою думку, виконати будь-які задачі, але інфраструктура досить велика потрібна. Скажімо, якщо порівняти, Nomad має найшвидший плейсинг, тобто він найшвидше в нас знаходить місце, де розгорнути наш контейнер. Знову ж таки, по резурекшену, що я можу сказати. Коли в нас вмирає мікросервіс, Nomad це швидше відслідковує. І швидше його переспить. От, тобто навіть по цих двох моментах. Плюс, ну, в нас був все-таки ще один аргумент, це те, що в нас вже був певний набір якраз позик, краще, з якими Nomad прекрасно інтегрується. Якщо ми говоримо про консул, то ми можемо нашу таску, яку ми в Nomad'і сетапимо, да, ми можемо прив'язати, наприклад, до певної папки в консулі, де зберігаються ключі, і при будь-яких змінах ключів ми просто будемо його рестартувати. Автоматично, тобто не ми, а Nomad їх перезапустить. Знову ж таки, ми тоді це не розглядали. В Nomad з коробки була можливість блокгрін деплойменту. Знову ж таки, зараз в них є можливість використання деплойменту в каналі. Деплоймент. А чим він менеджерся? Яким кодом? HCL — це, коротше, ну, це якби темплейт. Просто зараз я покажу. Типа DSL. Так, типа DSL. Так.
трошки спрощений JSON, де не потрібно там не настільки він метровий, як знову ж таки, по можливості менеджменту, да, тобто, якщо брати диск Space, щоб номадав, не менеджиться, я би сказав. Ну, як він відслідковується, але він не приховується досить правильно. Мінус по номаду, але це мені здається, це питання ще нікого не вирішено, це менеджмент пам'яті. Якщо ми запускаємо контейнер і ми кажемо там, от ми хочемо йому виділити 1 гігабайт, навіть якщо він займає 100 мегабайт, 1 гігабайт від нього зараз зловить. Тобто і це трошки неефективне використання, виходить, пам'яті. По факту, коротше, ми просто резервуємо там під 10 контейнерів 10 гіг, а вони реально можуть займати і 4. От. І можливість, знову ж таки, групувати наші таски, тобто коли ми в номаді створюємо групу і, наприклад, ну, не знаю, там зв'язка UI, наприклад, і бекенд. Якщо у нас один з контейнерів палиться, фактично йде рестарт групи, тобто ми можемо об'єднати в групу. Плюс номада ще один ми можемо створити. Канал входів. На чому? Канал входів. Так. От. Ще один плюс це те, що у них досить непогані констрейни є, тобто де можна краще запускати цей же контейнер. Є можливість різного типу контейнерів. Це може бути як сервіс, це може бути як системний сервіс, він тоді запуститься на кожній ноді номада. Це може бути батч файли. Причому, знову ж таки, ми не обмежені тільки докер-контейнерами. Ми можемо запускати будь-які аплікації, вони так само будуть ізольовано запускатися. От. Ми реалізували в себе, наприклад, деякі речі пікапи. До прикладу, там такі деякі екзотичні відносно речі, там реді та структуру і так далі, ми просто запускаємо бачі джоби, які у нас на S3 все ж потрібно. От. Приблизно, ще один величезний аргумент, чому ми, яка була мета. Коли ми прийшли, у нас був абсолютно девелопмент, дізнався від продакшену. Деплоймент в продакшені був абсолютно інший, ніж девелопмент. У нас був Ansible, в продакшені у нас був Chef. І одна з задач проекту було зробити абсолютно одинаковий деплоймент на всіх стеках. І знову ж потрібно було мати production-like environment для наших девелоперів. Тобто ми підійшли як? В продакшені у нас вже був консул, у нас було 5 інстансів, а в девелопменті у нас був один на всіх. Ми розділили, почали фактично переводити потрошки, починаючи з девелопменту, ми створили новий стек в Terraform. Ми зробили окремо адмін VPC, яка в принципі у нас передбачається, що буде жити вічно. Так? І кожен новий інстанс ми створюємо абсолютно окремий VPC. Просто peering connection ми його зв'язуємо з адмін VPC, для того, щоб мати можливість прямого доступу до тих же консулів, волтів, номадів і так далі. Після чого ми провіжнемо наші там. Створюємо ближні інстанси. Тобто спочатку це фактично йде консул. Ми створюємо всі сертифікати, які ми даємо волку для нашої PKI. Далі за створенням всіх інших сертифікатів відповідає волк. Знову ж таки, номад, який інтегрований з волком і з консулом, може вичитувати всі наші ключі. І ми отримали такі собі абсолютно незалежні environment, які абсолютно по структурі відповідають продакшену. Різниця тільки в розмірах і в кількості інстансів.
Зараз я попробую продемонструвати і розказати. Тут у нас створюється адмінвіпісі, тут
у нас створюється state bucket і tables для Terraform. У нашому проєкті тут трошки більше, то це типу обрізаний варіант. Також ми винесли common variable. Тобто в нас, якщо взяти, ми окремо виносимо все для архітектурної конфігурації, тому що ми створювали disaster recovery в іншому регіоні. Для цього нам потрібна була інша конфігурація бекенду. При Terraform Unity ми вказуємо, який саме бекенд використовувати для роботи. От. Також загальні спільні variable ми винесли сюди. Коли ми запускаємо наш Terraform план, apply, ми можемо, ну, ми вказуємо variables tf-vars з нашого леєра плюс з основного. Плюс-мінус ніби по... Що ж я хочу сказати, взагалі розробка Terraform, ми використовуємо ідею. Це досить прекрасно підходить, на відміну від якихось там інших тулзів. Ідея має прекрасну інтеграцію з Terraform і з тим же HCL мовою, яка від HashiCorp. Сертифікат. Ну, ще по номаду.
за рахунок чого юзер має токен. Ми фактично генеруємо токен, і вже до токена ми по токену генеруємо юзерський токен. Це може бути, скажімо, токен, який ми передаємо в публікації, а потім може бути, скажімо, ми фактично ми його не видаємо юзер, ми його просто зв'язуємо з користувачем. І токен використовується для генерації вже, наприклад, сікерів для цього користувача. Тобто, маючи токен, це такий, скажімо, варіант прив'язки оцих секретів, які отримує користувач, ми його не видаємо самому користувачу. Тобто ви використовуєте полісі? Так. Ви самі нового юзера туди заводите, окремо від інших автентифікацій в системі, там десь LDAP, десь немає зв'язку. Ні, це зв'язки з LDAP немає. Так. На рахунок тих стейтів, у вас шариться він через консул чи на S3? На S3. Тих стейт у нас на S3 і ClickState у нас на S3. І він підтримує блокування, тобто якщо я, наприклад, приймаю deployment, то інші ніхто не може стейт на консул. Так, це через динамоні бід, там, через ClickState. Так. Звичайно, нам називає, правда? Так. Я можу пропустити руку, але можете це не сказати. У вас не буває задачі, коли вам треба від свого кластера менеджер генерити систему. Типа SQS, RDS, чи якого розуміння менеджер. У вас, наприклад, пішов деплоймент, і частиною вашого деплойменту є якісь сервіси Amazon. Наприклад. Тобто частиною створення RDS? У вас пішов новий деплоймент, новий вершин. Вам треба, грубо кажучи, новий RDS. Без проблем. Чим? Терраформом. Терраформом. Так. Окей, Терраформом. Де ключі тримають? Як виходити взагалі до цього? До цього входимо яким чином? Кожен з нас має свої ключі. Плюс окремо на TeamCity у них є ключі. Як ми підходили в продакшені? Продакшені в нас... Питання в тому, щоб це автоматизувати і не світити секрети Amazon потім. Зробили ми такий варіант, да? Тобто оскільки в нас адмін VPC винесена... Ну, у нас є по суті три аккаунти. А у нас є дев-аккаунт в Amazon, у нас є, скажімо так, адмін-аккаунт, і у нас є продакшен-аккаунт. То девелопменти там зрозуміло, там TeamCity агенти, там вже в тому ж аккаунті, де в нас девелопмент інвайрен. Що стосується продакшена, у нас TeamCity агенти знаходяться в адмін аккаунті, іменно аккаунті, не там PPC. І наш продакшен знаходиться в іншому аккаунті. Яким чином ми зробили? Ми зробили cross-account доступ. І тоді нам фактично при запуску тої ж джоби з TeamCity агентом адмін VPC в адмін аккаунті ми генеруємо по профайлу інстанс генерує якраз ключі до іншого аккаунту. Тобто ми їх не звітимо, але зато ми зіштовхнули з іншим. Фактично, скільки ми профайл прив'язали до інстанс, тобто інстанс вас викликав. Так. Тобто ми ключі не світимо, але по суті, якщо б так стало, що хтось інстанс цей... Але скоте не світі. Ну, плюс-мінус так. Я ще трошки доповню за рахунок коду, що питалося. Якщо ви Terraform піднімаєте RDS, то в коді у вас має бути пароль. Terraform не ховає ні в стейті пароль. Яким чином? До бази, ну, початково, да, ми фактично, коли ми створюємо, ми цей пароль все одно маємо задати в нас в стейті. От. Але після того ми, ну так, він у нас збережений. Ми від цього не дінемося, від стейті є. Ні, ну ми тому ми можемо після цього задизейблити і так далі.
Що стосується стейтів, багато чого є такого, що стейт треба берегти. Якщо ми всю інфраструктуру створюємо Терраформу, ви, я думаю, від цього не дійдемо. Чого не дійдемо? Було питання за консулом? Ви можете... За консулом? Фактично в консулі у нас зберігаються вже логінні паролі, де він писається доступу до бази даних. Точніше, ми вже їх навіть перенесли в Vault. Але оцей фактично початковий пароль, логін пароль, коли ми створюємо RDS. Ви можете його витягувати під час навчання? Але він все одно в стейті збережеться. Ну, якщо ви стейт в консулі, якщо зробити, то все? Стейт у нас в консулі, стейт на S3, як я кажу. Стейт прийшов? Так. Стейт на S3 і... Проте ще одне питання. Скільки ви часу витратили на дослідження ринку щодо оркестраційних узів? Коли ви вибирали номер включання цього месяця, скільки у вас було людей і скільки часу ви впроваджували номер? Ми зробили такий, скажімо, автоконсерт спочатку. Це зробив наш архітект. Потім ми втратили десь, можливо, 2-3 тижні на те, щоб тут. Дійти, як порівняти ці речі. А на впровадження номада? На впровадження номада? Ну, було б поступово, тобто я не можу сказати. Там, на весь повністю, на переведення всього проєкту на Terraform, на номад, це пішло місяця 3. А самі адапшн процеси, як люди, ваші девелопери змогли з цим користуватися. Ще процес. Ні, девелопери, в принципі, не цього сильно не відчули. Якщо так брати, для них нічого не змінилося. Ми як і будували контейнери, так і будуємо контейнери. Просто як ми вже розгортаємося контейнери, але все змінилося. Але фактично... Тобто контейнери у вас вживали? Контейнери у вас вже жили. Так, у нас вже задача контейнеризовано, нам треба було просто краще те саме деплоїти. Тобто для консервів, як для девелоперів, це абсолютно не змінилося. Зараз, можливо, трошки змінилося для тестерів, тому що якщо брати раніше, це був один девелопмент і один великий енвайромент, то зараз це віднесено на різні енвайроменти. І хтось хоче залізти там, хтось подивитися. І якби це все не вторти? Тобто ми записали, знову ж таки, збір деяких метрів в чепі і закидуємо їх в клаубоч. Номад в клаубоч? Ні, номад в нас є ідея. Якщо брати теж. Тоді питання трохи інакше. Саме кластер чи? Зараз покажу. По дефолту від Nomada є зараз вже UI-ка, одна, ну, чесно кажучи, дуже-дуже така обрізана. От, є HashiCorp, це сторонні, в принципі, сторонні туза, і тут набагато трошки краще моніторення. От, якщо можна, можна подивитися і по статусу. Чому тут же, знову ж таки, є можливість, якщо є потреба, ми можемо, наприклад, перезапустити, так? Тобто ми можемо тут змінювати аккаунт, ми можемо бути відповідним ремонт, можемо бути... Чи не стали, не стикалися з кейсом, коли вам треба метрики кластера передати на зовнішній сервіс моніторингу? Банально, наприклад, метрики контейнерів або логістики. Логін ми через CISO завертаємо, фактично є продакшн цієї суми логік. В нас в девелопменті ми взяли логаїв. От, і логаїв фактично нам, в нас збирає метрики, ну, точніше логи всіх наших
Тобто, якщо подивитися, знову ж таки, є три ноди, чотири. От, і це ми будемо вибирати вже самому логаю. Це тільки онлайн перегляд. Тобто це не дає можливості, скажімо, зберігати ці ноди. Ну, але так, це банально стрім. У девелопменті воно і немає сенсу. По-перше, у нас приблизно, якщо взяти генерис десь порядка 3-6 гігабайт на девелопмент енвайрменті. Та й зберігати все змінювати. Сергій, наш Nomad теж можна робити. А, так. В Nomad, до речі, теж можна... В Nomad і не Nomad. Ми, наприклад, з чимось, де там на одному аграмі зіткнулись, девелопери також хочуть зробити свої. Я читаю делік на спешворді на адмін класно. Лише. Ну, от якраз до цього ми облугаю поставили. Тобто дає цей. Причому тут, знову ж таки, на дешборд їх можна пускати в одному, такі зрідомлені. І є можливість, наприклад, переглядати логи самому, тому що є, скажімо, деякі аплікації, які в нас нормально симілять в слово. А є деякі абсолютно такі легасі аплікації, які просто зберігають там перегляді. Лише пару хвилин у нас. Так. В Nomad'і як рішається кейс user management? Тобто, в мене стоїть задача юзера пустити на такі-то, такі-то ресурси кластера і не пустити туди-туди. Звичайно, але в принципі вони розробляють зараз роботу той самого селі. Тобто так же, як в Kubernetes'і? Ніяк. Ніяк, так. Це ж мало того, що ніяк. Це трошки ще печально в тому, що по дефолту він навіть не має ніякої авторизації. От. Хоча можна прикрутити авторизацію по ключах. Ну, сторонній місця. Ні, ну, ні, він сам вміє, але це фактично. Тобто це не є токен, це не є там, простий варіант. Це такий двофактор, цей SSL сторонній. От. І по логам, знову ж таки, ми можемо прокинути якраз пафос логом. Для деяких легасі аплікацій ми це робимо. І він сам їх родейтить. От. В чому є плюс. І знову ж таки, якщо є так, пару файлів з логом, то можна передати. Application monitoring. Девелопер хоче щось прикупити і замоніторити, як сервіс дається. Щось замоніторити, що саме? Там якусь специфічну, хелс-чек. Хелс-чек він має, тобто він, якщо брати в нас колопішне, то це є хелс-чек із самого Nomad'а, плюс консул реалізує хелс-чек і по... самого Nomad'а, тобто це ті, які він відслідковує. Він просто перевіряє, скажімо, там, чи відповідає аплікація на ім, чи є в нас, там, якщо це якийсь просто статичний UI, чи знову ж таки там чи індекс, ж тимал, чи можливо якийсь інший файл відкривається. Але крім того, у нас ну, мікросервер, ми при запуску реєструють свій хелс-чек. Він якраз використовується в нас HashiCorp при Discovery, і
на цей рік ще сам сервіс пінгає консул і каже, я живий. Тобто, якщо б там сталося так, що сервіс перестав працювати, да? Навіть було відкрити так далі, але якщо він не живий, то цей полчек може бути вмирати, коли буде з балансуванням про течій процес. Ви, в принципі, маєте це все продефайнити. Юзери не можуть самі підняти свій речей і бути автодискавером. Ну, фактично, юзер які? Девелопери. Девелопером у нас як? Вони можуть підняти локально. І знову ж таки. Їм достатньо фактично якраз HashiCorpсі, і HashiCorpсі, якщо не знаходить сервіс всередині, скажімо, в локальній інфраструктурі, ми дозволяли просто можливість робити реквест на ремонтний послуг. Тобто таким чином, якщо девелопер хоче там розробляти якийсь мікросервіс, йому не треба піднімати весь всю інфраструктуру мікросервісу, він може його використовувати десь формально. Ви самі додаєте в самочий кластер? Ну, це просто, типу, якщо брати це поїнт, реальний живий environment на Амазоні. Тобто, якщо сервіс не знаходиться тут, тобто в локальних девелоперах, то ми використовуємо це ремонт. Ще питання. Я бачу, я так розумію, коли self-signing використовуєте, так? Так. Ну, це, скажімо, одна з таких умов роботи з пацієнтськими даними, це всі мікросервіси, навіть між собою мають спілкуватися з HTTPS, SSL і так далі. І для того ми фактично якраз піднімали, ми почали болт і воно із API. Ми почали генерацію своїх сертифікатів. Це можна робити і Terraform, але вирішили зробити волк, тому що їх далі, ну і далі є можливість їх менеджити. В Terraform це просто згенерив, поставив стейт, і якщо він експайрен, то як би ти попав. От. А волк дозволяє це менеджити і мені буде сертифікат. Розумію, багато хто натрапляє на проблеми, так як він self-signed. Багато де треба поставити secure. Ні. Ми знову ж, коли ми створюємо, наприклад, наші ж мікросервіси, вони тільки на жаль написано, отримують якраз StoreGS вже з вбудованими цією сертифікатами. Там, де в нас є Ruby або є якісь legacy аплікації, то ми їх додаємо всередину в потрібний контейнер, відповідно, в мінусовий сторіс. Тобто наш сейф працює всюди. І тому наші сертифікати. Хлопець?